Миколаївщині карають за антиукраїнську пропаганду. Сьогодні Інгульський районний суд виніс вирок для 5 членів антиукраїнського групування, яких обвинувачують у посяганні на територіальну цілісність та недоторканність України, а також у пропаганді так званої Миколаївської народної республіки. Згідно рішення суду, двоє злочинців, які були організаторами, визнані винними за частиною 2 статті 110 Кримінального кодексу України і засуджені на строк до 5 років позбавлення волі. Ще троє учасників отримали схожі вироки з випробувальним терміном. В СБУ стверджують, що це не перший успіх за останній час. Хочу наголосити, що за останній рік рішенням суду за матеріалами Служби безпеки України визнані винними та отримали реальні терміни ув'язнення 6 місцевих мешканців. Причому йдеться як про бойовиків, які брали участь у воєнних діях проти української армії на сході України, так і проти їх місцевих поплічників. Значна робота ведеться і на сьогодні. Лише за останні півроку слідчими закінчено 11 досудових розслідувань стосовно колишніх миколаївців, які нині перебувають на території невизнаних республік, серед яких і самопроголошений миколаївський міський голова Дмитро Ніконов та його права рука Лариса Шеслер. Тож в управлінні Служби безпеки України закликають всіх людей міста і області не бути байдужими і за можливості допомагати спецслужбовцям. Хочу нагадати, що спокій та громадський порядок в Миколаєві так само залишається нашим із вами спільним обов'язком. Якщо вам будуть відомі інформація про антиукраїнську діяльність або осіб, які її пропагандують, прошу звертатися у будь-який зручний для вас спосіб до управління СБУ, аби ми мали можливість вжити відповідні заходи. Володимир Степанов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.